Вандерліф Аміно-43 – антистресант та стимулятор росту, що містить 43% амінокислот рослинного походження. Основні особливості даного продукту – підвищує ефективність засвоєння елементів живлення, сприяє кращому утворенню пилку та підвищує його життєздатність. Стимулює розвиток кореневої системи, активізує захисні реакції організму та посилює імунітет рослин. Підвищує стійкість рослин до несприятливих погодних умов під час вирощування. Дозволяє швидко подолати наслідки стресу у рослин. Забезпечує нормальний ріст і розвиток рослин. Виробник – Вандер Україна. Норма внесення препарату становить від пів-літра до літра на гектар. Можна використовувати для більшості сільськогосподарських культур на всіх кліматичних зонах України через 3-5 днів після зникнення чинника стресу. Норми внесення та фази вказано у таблиці. Високий вміст амінокислот та їх якісний склад робить Вандерліф Аміно-43 незамінним помічником аграріїв у отриманні високих та якісних врожаїв. Замовити добриво можна у вашого персонального менеджера або за номером, який ви бачите на екрані. Макош – інвестиційне живлення рослин. Примножуємо ваші врожаї, а значить і прибутки –